Кому тоді були вигідні смерті цих нацгвардійців? Я нагадаю, що за даними правоохоронних органів, тоді у сутичках взяли, можемо бачити це на відео, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», фракції Радикальної партії Олега Ляшка і інші організації. Пане Андрію, от представники «Свободи» сьогодні не були під стінами Верховної Ради. Так, Андрій Іллєнко вже аргументував, чому. Ви були? Так. Я поясню трошки взагалі. Тобто мені нас оці події, які війдуть в українську історію, Конституція на крові, щоб зрозуміти їх, коли такий потік різної інформації, різних версій, тут є давня латинська мудрість: «Cui bono, cui prodest» – кому вигідно, в чиїх інтересах. Цілком очевидно, що пролита кров тут була в інтересах перша Москви. Це типовий підпал Рейхстагу, як на мене, типовий почерк Медведчука. І це було вигідно Банковій, яка, тому що при всьому щирому, повірте, співчутті до родин цих хлопців, яких їх ніхто не верне їхнім рідним. Але я прошу, щоб не приймали цинічно те, що я скажу далі. Те, що відбулося в парламенті, насправді це було ще страшніше, ніж те, що відбувалося під його стінами. Коли маніпулює тодішній прем'єр Гройсман, коли вся інформаційна політика адміністрації президента була заточена на те, щоб показати, довести, мовляв, пролитій крові винні ті, хто кликав людей на захист української конституції, на захист української державності, на захист української соборності, то це якраз дуже цинічно, це низько, це по-справжньому низько, тому що за такою логікою Янукович, не Янукович винен тому, що на Майдані пролилася кров, а ті люди, які кликали людей на Майдан. За такою ж логікою Гройсманівсько-Вінницькою, не Путін винен тому, що гинуть кращі з кращих і сьогодні далі теж на фронті російсько-української війни на Донбасі, а винні ті, хто захищає Україну і кличе її захищати. Це відверта маніпуляція, те, що досі пройшов уже рік, попри всі зусилля влади, попри всі зусилля правоохоронної вертикалі, вину тих же Крайняка і Гуменюка ніхто не довів, то це якраз говорить, що шукаються піввідбувальів. І те, що ці події були вигідні Банковій, щоб інформаційно перебити, те христопродавство, яке було в сесійному залі, це очевидно як двері. Що відбулося в парламенті, коли я пам'ятаю... Андрій, але спочатку... давайте більш лаконічно, дуже багато. Да, приношу вибачення, я думаю, що шановний колега Іван Іванович згоден, тому що він один з тих небагатьох депутатів, які теж не голосували за пропутінські зміни до Конституції, за Конституцію на крові, за це вершину цинізму, яке відбулося рік тому в українському парламенті, з волі, на жаль, президента Порошенка. І зрозуміло, що це був медведчуківський сценарій на догоду Кремля. Тобто перед тим було зрозуміло, що українські патріоти не змовчать те, що влада зробила такий серйозний крок на зустріч Кремлю, зробивши перший крок до змін до Конституції з особливим статусом Донбасу, з проведенням виборів на контрольованих бойовиками територіях. І тому вони спочатку що розганяли? Мовляв, ті, хто проти змін до Конституції, це агенти Кремля. Тобто Медведчук, який тут смотрящий від Путіна, він за зміни до Конституції. Ну, це прямо ціла опозиційний, теорія, да, дозвольте. Ціла теорія заговору, Андрій. Яка теорія заговору? Тут це ж очевидно. Тут якраз теорія заговору те, що Банкова роздуває. Далі. А його докази голосування по ділах судіть, в Біблії написано. Хто підтримував публічно і хто голосував в парламенті за пропутін, за це ганьбу 31 серпня? Блок, якби в залі був Медведчук, який голосував, тоді можна було б чітко говорити. Відродження і «Воля народу», які так само переповнені регіоналівськими недобитками. Натомість три з п'яти фракцій на той час демократичної коаліції Європейської України, «Самопоміч», «Батьківщина» і наша радикальна партія не голосували за. Банкова роздувала, мовляв, це все агенти Кремля, хто проти змін до Конституції. Ну, чи, це вже просто не налазило на голову. Тоді золоті слова сказав герой України Миколу Кьяненко, коли ми почали рік тому блокувати парламентську трибуну, на балкон піднявся Левко Григорович, і Лук'яненко сказав ті слова, каже, що дякую кращим синам України в цьому парламенті, які зараз блокують і не змовчують те, що парламент український, обраний після Революції Гідності, обраний під час розпал війни на Донбасі, голосує те, що вигідно нашому ворогу москалям, а теж і те, що не вигідно українцям в геополітичному плані. І те, що вас називають агентами Кремля, агентами Москви, мені сказав Левко Григорович, нагадує, коли нас, українських патріотів, в радянські часи записували в агенти Сполучених Штатів.